Привіт! Всіх з минулими святами поздоровлюю, всіх благ, миру, чистого неба. Як сьогодні? Сьогодні день дуже чудовий, дивіться. Сонечко, мороз і не мокро. Але це сьогодні перший день. Цілу неділю і більше всі свята, считай, була така негарна погода. Мокра, сира, хмарна, а сьогодні просто ось такий день. І морозець, а то таке, дуже неприємне. І зараз подивимось, ставок наш уже замерз. Він уже замерзав пару раз і пару раз відмерзав. Я вже й лід провіряв, думав вже в цьому році на ковзанах попробувати покататись. Ну, не знаю, в святкові дні особо нічим не займався, а так особо теж нічого не робиться в таку погоду. І тільки ось дрова. Якщо погода трішки більш-менш гарна, ну, навіть морозець, то нормально. Сьогодні час морозець. І морозець був вночі десь градусів 6-5, мабуть. А, ранком дивились, було 5 градусів. Ну, зараз сонечко піднялось, то явно зараз краще. І топим. У нас зараз кондиціонер ми практично не включаємо. Теплі поли зовсім я не включав. Тільки один раз десь на кухні. А так наш камін спасає, але дровця трошки йдуть. Там у мене ще лишилось, ну до кінця зими явно ще не хватить, ще треба трошки їх підрізати. Ну я потім покажу, де я там уже повирізав. Хтось говорив, показуйте, як ти робиш. Я вже показував, як я вирізав там ету, а що? Одну ту ж саму роботу 100 раз показувати, як я ріжу дрова і їх тут рубаю, ну не цікаво. Якщо щось строїться, робиться, то там є видно результат. От. Що робиш, робиш, строїш, кирпичі кладеш, кладеш і результат є. А тут одна і та ж робота і потрібно тут робити. Ось так, не знімається. Приїжджав Віктор у нас на старе Різдво. Уже ж по-новому якби празнують. Ну, хто празднує по-новому, хто по-старому. І Різдво закінчилось, і Віктор поїхав, ми не знімали. Чисто в сімейному колі розмовляли, там погода була мокра, і дощ, і сніг там вроді ось таке. Тому ми в хаті сиділи, а що показувати, знімати. А ось, дивіться, яка краса сьогодні. І лід уже, он як потріскався. І може на ковзани вже можна буде. Зараз ми перевіримо. От ось так я перевіряю, тримаюсь. Якщо й провалюсь, то випливу. Ось так. І лід. Ага. Вообще, так що можна на ковзанах, але чогось рибачків не видно. Ну, це такий мороз став кілька днів, уже не знаю, сильний. Рибаків поки не видно. Одного побачив, він пішов там, сказав, попробую пробити. Ну, ось я вже, бачите, хожу і вроді добре. Ну, побачив. Якщо рибачки вже виходять, вони вже провіряють товщину льоду, ходять там. Якщо вони там вже десь є, то тоді я на ковзани виходжу. А так ось тут провіряю. От. Так. Дуже нормально. Так що, може, через деньок і візьму ковзани, да, хоч разочок проїду. Ось такі у нас справи. І зараз підемо, покажу зимні, ось така зима у нас. І це через пару днів, дивились по прогнозу, піде вже плюсова температура і лід знову розтане. Ось у нас така зима, без снігу. Випадав, чистив два рази чистив, і навіть один раз же з криші теж зрібав сніг. І все, а більше снігу не було. Зараз покажу, де я рубаю, ріжу дрова. Оце ж наша територія. Ну, всі так і думали, оце наше і все.
но наша и наверх территория. Ну, там и яблони, и фруктові якісь деревця. Ось, а тут то джунглі у нас, там непролазні хащі. Но це наша теж площа. Ми її приватизували офіційно все. І тут роблю розчистку. Ну, ніхто хороші дерева, які ростуть, не трогає, а тут дуже багато сухого. Вон там я порізав. Зараз зайдемо, я покажу. Ось тут дорожка, зносив сюди і далі тачкою вожу. Ось, бачите? І я вирізаю. Тут такі хащі. Оці, бачите, скільки вирізано цього? Ну, це вже потім, як стане весна чи що, потрібно їх буде все це повитягувати. Був би в мене ще поріз. Бачив в інтернеті дуже багато таких гарних, що це все можна ж було. Ну, нема. Потрібно робити, його можна і зробити, так як і дерево. Слідуючи літо, я хочу його зробити. Ось, дивіться, вон яблуня яка. А це все ж сухе, повністю сухе. Її теж потрібно різати. Бачите, які зараслі. Їх теж треба оце все розчищати. Тут непролазно було. Оце, щоб сюди добратися, оце ще одна яблуня, повністю суха. Вон, дивіться, яка краса. Теж повністю суха. І ось оце ж я повирізав, повирізав. Ну, яблуня, що хорошо, вона не швидко горить, дуже повільно, але сама не хоче горіти. І коли вже розтоплено, коли вже багато вуглів там є, то тоді підкидуєш отаку одну. Ну, я таку ще на дві часті розрубую, ну і таку можна підкинути. І вона буде годину-дві отак медленно, ну, тліти, можна сказати. Ну, тепло підтримує, дає. Ось, вон, ще яблуня, ця яблуня. Ну, я і яблуню зрізаю, одну ж повністю зрізав. Тут он почав, але я ж говорю, сама вона погано горить, тому перемішку потрібно. І тут дуже багато сухого. Ось, дивіться. Ну, це не сухе. Це, наскільки я подивився, це дятел отак поробив оце все. Ось, оце вже сухе. Тут кора відпадає, бачите. Ось. І я ось тут вирізав суха акація. Акація дуже хорошо горить і жару дає, не так як сосна. Сосна взагалі горить прямо не знаю як, ну вона дуже швидко перегорає. Акація не так, ну теж хорошо горить. Вон дивіться, скільки оцих веток, їх потрібно буде, ну це весною будемо збирати. Ось, дивіться, це ж позрізав, це все сухе. Ось сухе, оце воно повністю, бачите, теж сухе. Ось, це акація. Теж його буду зрізати. Ось сухе. Ось там сухого. Да тут ще хватає сухого. І я он уже теж різав. Теж все сухе. Вон, дивіться, сухе. Ну, це хороші. Ось тут навіть чуть-чуть не доносив. Ось. Оце я зрізав, зрізав. Бачите, всі сухі, сухі акації. Гарні я не трогаю. І, кстати, оцей молодняк. Теж його треба буде просто позрізати. Ну, коли ветки буду прибирати ці, то тоді це позрізати, тому що захаращено. А так буде чистенька площа. Ну, це вся наша площа. Так що ми в себе вирізаємо. І тут є доріжка. Я і то, що ближче сюди, то я тачкою аж сюди заїжджав. І сюди їх виносив. Бачите? Ось. Ось он там теж яблуня стара. Тут навіть дім чийся був. Це вже якийсь був другий участок чи що. І тут був, похоже, садок. Ось, бачите, я теж частково підрізав яблуню. Теж треба всю зрізати. Там ще точно така сама яблуня є. Ось, дивіться, це все повністю сухе. І проводимо таку розчистку, можна сказати. Вон там акації сухої, ось повністю без кори стоїть. Теж суха. І хватає. Якщо тут походить, тут ще на кілька років розчистки хватить дров. Ну, благо, не потрібно
купляти. І приведеться в порядок, що сюди можна буде хоча б пройтись, тому що сюди не забратися, особливо літом, коли тут так заросло, не пройти, треба пролазити через хащі. Ось такий наш приватний лісок, можна сказати. Тому я за дрова особо не переживаю, але роботи потрібно немало. Все. Вон сухе стоїть, бачите. Хватає ще роботи. Багато часу йде і трошки трудоємко. Так, дрова купив, тобі привезли, навіть порубані, можна сказати. І все, ти їх тільки поскладав. Але дрова зараз стоїть, одна машина дров. Навіть зараз не знаю. Літом була. 8 до 10 тисяч нерубаних. Треба ще рубати. А рубаних було вже 10 десь. Зараз, мабуть, 12 тисяч машина. Чи навіть більше, може й до 20. Я вже навіть не цікавився. Ось. Це ж не тільки. Ось, бачите? Оце все. Дрова. Он, дивіться, теж яблуня. Це все дрова. Так що... Тут чистить, не перечистить потрібно. І приведеться в порядок ця ділянка більш-менше. І польза, і красота чуть-чуть буде. Але потрібно дуже, кажу, багато часу і труда. Ну а уже ж вік-то не молоденький, не 25. Стомлююся вже не так, як на початку даже стройки, що ми дім строїли і так далі, тоді працювалося. Тоже нелегко, але я менше стомлювався, зараз став більше. Вік трошки про себе дає знати. Ну ось так, отакий обзорчик вам зробив, а то давно не знімав. Ну, а знімати я ж кажу, як я дрова рубаю і що, встав, поїв, да, показав дрова, камін розтопив і все. І так що показувати кожний день. Літом трошки більш цікавіше виходить, тому щось знімається. Ну, ось так, побачимо. Якщо щось буде цікаво робити, ще зніму, покажу. Ну, а на сьогодні все. Дивіться, якщо цікаво, ось так, ще буде щось. А зараз всім пока, всього найкращого, мирного неба, перемоги, слава Україні і все буде добре.